Але не всі експерти випромінюють оптимізм. Так співзасновник фонду енергетичних стратегій Юрій Корольчук прогнозує, цієї зими час відключення електроенергії може бути тривалішим, аніж минулоріч. Наприклад, 10 годин не буде електроенергії і 5 годин буде. Минула зима виявилась теплою, що їй допомогло нашій енергосистемі, констатує Корольчук. Звісно, в різних регіонах України ситуація з постачанням електричної енергії може відрізнятися, адже, за словами експертів, наближені до прифронтових зон території мають вищі ризики пошкодження енергооб'єктів. Проте великі ризики і у великих міст. Пошкодження лінії електропередач та високе навантаження через кількість споживачів однозначно призведе тут до відключень.